На календарі 11 березня, п'ятниця. Сонце зійшло о 6 годині 11 хвилин, захід о 17 годині 52 хвилини. Місяць у Овні та Тельці, йде четверта місячна доба. За народним календарем 11 березня – Григорій Палама. Якщо в цей день птахи в'ють гнізда на сонячній стороні будинків і дерев, значить літо буде холодне. Якщо перелітні птахи до цього дня повернулися з теплих країв, значить бути багатому врожаю хлібів. Раніше у цей день починали відкриватися великі річки, спостерігали за деревами. Якщо верба суцільна, бути гарному врожаю. А ось якою буде погода 11 березня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 11 березня 2016 року у Миколаєві та області хмарно, без опадів. Вітер східний – 2,6 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 759 міліметрів ртутного стовпчику. Вологість повітря – 70%. У Миколаєві нічна температура – плюс 6, а вдень – плюс 8. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується плюс 5, плюс 6, а вдень температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 6, плюс 9. Це був прогноз погоди. Вдалого дня, на все добре!